Місце Парковому сьогодні чергове свято краси – національний арт-фестиваль «Міні-міста Містер України 2018». 37 хлопчиків та дівчаток будуть змагатися за свої титули. Тож сьогодні ми будемо насолоджуватися дитячою чарівністю та талантами. ID Fashion – завжди реальні емоції. Чим особливий саме цей міні-місто Містер України? Ну, по-перше, це не свято краси, це свято краси та таланту, а також моди і великого щасливого будущего наших дітей. І сьогодні, іменно на 20-м юбілейному фестивалі міні-міст України, присутствує крута двадцятка. Це лучші учасники за прошлые года, начиная даже с 2001 года. Оцінювати маленьких конкурсантів, ну це надскладна задача. Як гадаєте, впоратися сьогодні? Але прикольно, да, бачите, в мене навіть оціночки є. Все, працюємо як потрібно. Такі інсайди невеликі, так? Да? Ну, які в нас сьогодні є номінації та за якими критеріями будете оцінювати діток? Ну, наскільки я зрозумів, номінація «Міні-міст» складається з самої маленької, це віком від 6 до 8 років. Далі йдуть дівчата вже постарше 9-12. В принципі, і в першій, і в другій номінації можуть бути мої дівчата. І два хлопці, на жаль, всього два хлопці, чуваки. Що відбувається? Такі сміливці. Ну так, да, да. Тут я взагалі не розумію, нема що обирати, просто беремо і все. Привіт, як тебе звати? Мене звати Ліза Політахіна. Ліза, звідки ти? Розкажи трохи про себе. Я із міста Запоріжжя, я учусь в ліцеї, хожу в модельне агентство пані Ірини, знімаюсь в кіножурналі Kids Smile. Ну, в общем, отак от. Розкажи, що тебе сьогодні привело на цей конкурс краси? Я вийшла в двадцятку кращих дітей України. І я вже дважди топ-модель Запоріжжя, я топ-модель Києва і топ-модель України. У нас 6 літ приймають участь і 3 категорії. И в каждой категории есть свои победители, есть свои таланты, есть свои золото, серебро. В общем, все распределяется. И по самому высшему баллу награждается гран-при фестиваля. Атмосфера чудесная, атмосфера красоты, атмосфера таланта. Дети, которые вкладывают свои силы для того, чтобы показать гостям и взрослым, на что они способны. Это же прекрасно. Они поют, они танцуют, они творчески развиваются. Это очень красиво. Задоволені результатом Софії, котра сьогодні ведуча, найяскравіша зіронька сьогоднішнього свята. Дуже задоволена і результатами Софії, і взагалі цим чудовим святом, тому що це дійсно свято для дітей, і це можливість для кожної дитини досягати вершин, досягати того, чого вона бажає, і відчувати себе успішною людиною, а це дуже важливо. Смотрите, какие талантливые дети. На самом деле, вот одна девочка очень правильно сказала, я обучаюсь не для того, чтобы куда-то уехать, а для того, чтобы развивать свою страну. Смотрите, какие золотые слова. Сегодня поем песню «Три слова», наша любимая песня. Мы с девочками очень рады сегодня выступать, потому что маленькие девочки, они переживают, и мы хотели их поддержать. И я думаю, эта песня им точно поможет. И мы очень надеемся, что у них все получится. И... Как правило,
мы берем разных сфер, именно которые касаются непосредственно творчества, а также и журналисты присутствуют, ведущие, потому что ну, нужна общая оценка ребенка, да, не только со стороны таланта, но еще и как он себя ведет на сцене, как он презентует свой проект. Я не скажу, що мені важко їх сьогодні оцінювати, тому що мені цікаво за ними спостерігати. Вони всі особистості, дорослі і дорослим, які сьогодні присутні в залі, є в чому в них повчитися. І деяким артистам також можна в них чомусь повчитися. Це дуже важка робота, я за ними спостерігаю. Я не уявляю, знаючи, як проходять знімання, я не уявляю, скільки сил, нервів вони витрачають на те, аби дуже красиво виглядати, як вони переживають перед виходом на сцену, а інколи це декілька виходів. Вони великі молодці, вони справжні, дорослі, талановиті люди. Це великий конкурс для мами, для батьків. Не спати, шити костюми. Це класний досвід, якесь спілкування. І, звичайно, дитина може зрозуміти, чи потрібна їй сцена, чи не потрібна. Може, вона хоче лікувати собачок і кішечок. От, тому це дуже цікаво. Получают подарки, все получают титулы, все отмечены и, конечно же, представляют нашу страну на разных международных фестивалях. Як ти саме справляєшся зі своїм страхом, якимось власним, да, переживаннями перед тим, як виходити на сцену? На самом деле, мне кажется, что страх – это самое ужасное чувство, которое может быть не только у взрослого человека, но и у подростка, да, у детей. На самом деле, чтобы не волноваться, существует много методов. В интернете читает об этом, но лично мой лайфхак – это нужно быть уверенным в своем выступлении. Нужно его отрепетировать так, чтобы вы могли, ну, могли ночью встать и просто рассказать стих, не знаю, спеть песню. Украина 2018, она получает золотую корону, она переходит каждый год, она как бы является таким трофи. Очень много подарков, начиная от сладостей, заканчивая детской косметикой для волос, игрушки, ну, в общем, то, что любят дети. Украина 2018 становится Клепцова Ивана. Тебе поздравляю, ти велика молодець. Скажи, що ти відчуваєш? Якщо чесно, я не очікувала такого. Я вже багато разів була на різних конкурсах, не так сильно хвилювалася, як завжди. Але коли оголосили моє ім'я, я була трошки в шоці, напевно. Я реально не очікувала, мені неймовірно приємно. Добро пожаловать на национальный фестиваль «Мини-Мисс Украина» и смотрим ID Fashion.